так як скрупульозно автор розглядав це питання по кожному району, як він досліджував кожен матеріал, кожні архіви, спогади і всі матеріали, які в нього були доступні, мало хто може таким рівнем похвалитися. Тому цінність цієї книги саме в тому, що вона спростовує дуже багато міфів і дуже багато стереотипів, які були нав'язувалися протягом періоду радянського панування і вже пострадянського, так мовити, неорадянського етапу, особливо в країні агресора. Так? Думатись тільки, 6600 фотографій зібрав автор в Чернівцях, в Києві, все це зафіксував, все це описав. І автор, який сам по собі з непростою біографією, який також бачив і заслання, і знущання російської репресивної машини, і саме головне, який повернувся, і оцю місію таку, місію повідача, він несе і несе досить гідно. Готується Заставницький район, потім десь через місяць почне готуватися Віжницький район, а потім Сторожинецький, Чернівці. Ще багато роботи в мене. Я дуже вдячний усім, усім, хто допомагає.